Підтоплені підвали, сморід від каналізаційних стоків та регулярні перебої з теплом та водопостачанням. Так жили мешканці будинку номер 21 по вулиці Титова останні 10 років. На протяжении последних 8 лет у нас в доме был полный кошмар. У нас стояла вода по первый этаж, заливала, затапливала, электрощитовая была вся затопленная. У нас стояли и фекалии, у нас стояла горячая вода. То есть было такое, что одновременно затапливала и кипятком, и фекаліями, и холодная вода. Люди неодноразово зверталися по допомогу до комунальних служб. На їхні звернення відреагували. Вже зараз у будинку замінили транзитні комунікації. Це означає, що підтоплень більше не буде. Тут міняли транзитне отоплення. Це порядка 210 метрів протяжності практично по всьому дому. Також міняли частину холодного водоснабження. Це около 50-58 метрів труб. Цей дом 1957 року постройки. І так вийшло, що з самого моменту постройки нічого Никакие ремонты здесь не проводились, и система отопления была очень старая. На данный момент тоже остались еще проблемные вопросы, и следующими этапами будет заменено отопление уже по стоякам. І хоч головні комунікації у будинку номер 21, що по вулиці Титова, вже надійні, мешканці чекають на подальше оновлення труб. Бо, кажуть, за багато років у них накопичилося чимало проблем. Лише заміною комунікації у підвалах не обійтися. Були екстрені випадки. В минулому році ми сиділи взагалі без отоплення кілька місяців. Нас не могли запустити. Подібних будинків у Дніпрі чимало, кажуть фахівці. Тож в найближчим часом планують провести ремонт та замінити комунікації ще в 95 таких домах. Юлія Демченко, Євген Коденцов. ФОПНЮС, телеканал відкритий.